Масковий режим, перевірка сертифікатів вакцинації і половина квитків у продаж на прем'єру. Так розпочав свій ювілейний 95-й сезон в умовах червоної карантинної зони Миколаївський національний театр драми і музичної комедії. На вході перевіряють сертифікати вакцинації, просять одягти маски. Зала напівпорожня, але не через брак цікавості глядачів, а через карантинні обмеження. Директор театру Микола Берсон каже, ще з літа готувались до можливості такого сценарію, тому введення червоної зони не стало сюрпризом. Є певний досвід, тому ми всі вакциновані і ще б це робили. Влітку, починаючи, коли тільки вийшли, розуміли, і навіть квитки, хоча була зелена зона, жовта, можна було працювати як завгодно, а ми в продаж пустили квитки тільки на півзала. Ми розуміємо, що да, хочеться заробляти гроші, а ризик для нашого глядача ми не хочемо. Відкрити ювілейний сезон вирішили виставою, концертом «Пісня душа співає» і представити глядачеві багато палітру української пісні від 70-х-80-х років минулого століття до сьогодення. За словами очільника колективу, хотіли нагадати, що театр в першу чергу музичний. На сцені буде оркестр в повному складі, будуть всі наші вокалісти приймати участь і ще артисти балету теж танцювати під українські пісні. Хіти свого часу, там 80-х років, 70-х років, «Два кольори», «Чорнобривці», ну, інші хіти, «Чорна хмара», «Біла хмара», «Ні, я не ту кохав», трішки в своєрідному виконанні, своєрідна аранжировка. Ну, постаралися, щоб це було цікаво і дійсно, щоб співала душа. Вистава-концерт дала старт марафону прем'єр, який підготував театр. До Нового року глядачеві покажуть спектакль «Мишоловка», новорічне шоу «Тигри престолів» і дві дитячі казки. Після – вистави за класикою української і російської драматургії, березневий букет до жіночого свята та італійську комедію «Небезпечні фантазії». Тетяна Коренків, Даніл Сліш для «Об'єктиву».